депутати Верховної Ради повідомили, що вони врегулювали законодавчо роботу фрилансерів. Законопроектом 5161 від 18 липня 2022 року. Я уважно почитала текст цього закону. Моє враження як юриста, що робота фрилансерів врегульована не в повному обсязі, так би мовити, половинчато. Однак законопроєкт в мене не викликав нарікань, законопроєкт потрібний, я б хотіла, щоб робота фрилансерів була врегульована якісніше. Детальніше про це, чому я так вважаю, що врегульована, а що не врегульована, дивіться в моєму відео на YouTube-каналі Тетяна Іванова.